Мої вітання глядачам телекомпанії ITV. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Правова колізія. Через прогалини в законодавстві Суми не можуть погодити у столиці новий тариф на захоронення сміття. Колишній заступник губернатора Олександр Цупро обійняв посаду в адміністрації президента України. 14 лютого у Сумах визначать збирачів та перевізників відходів на наступні 5 років. Ворожіння на святки, що змушує людей зазирнути у потойбіччя та чому церква проти таких забобонів. 5 пелюсток. У Сумській муніципальній галереї відкрилася 5-та персональна виставка «Даші без костої». Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше. Тож, докладніше про них від репортерів ITV. Нові ціни на газ вплинуть на тарифи для промисловості та житлового фонду Сумщини. Аграрії області підбили підсумки одного з найуспішніших, за їх словами, років для регіону. Ці та низку інших питань розглянули у четвер на колегії Сумської облдержадміністрації. Нова ціна на російський газ для України, що набула чинності 1 січня, дозволила переглянути тарифи на блакитне паливо всередині держави. Для промисловості ціна на газ буде поетапно знижуватись раз в квартал і вийде на реальну ціну в кінці року. Це відкриває можливості для української промисловості, енергетики, житлово-комунального господарства відновлювати економічне зростання і використовувати отримані ресурси на модернізацію. Переглянуть тарифи на блакитне паливо і для населення. Відповідні рекомендації вже отримали органи місцевого самоврядування. Це питання буде вирішуватися як на державному рівні, так і на місцевому. Тому ми з свого боку це питання будемо контролювати постійно, для того, щоб наші місцеві жителі почули і на себе відчули те, що дійсно є зниження ціни на газ, а відповідно і зниження тарифів. Вже зараз обласні чиновники турбуються про стабільність у бюджетній сфері області. Кажуть, ситуацію з затримками заробітної плати не допустять за жодних умов. За несвоєчасні виплати керівникам обіцяють персональну відповідальність. Розговор буде дуже жорсткий. В першу чергу з руководителями комунальних підприємств, з мерами городів, з відповідальними заступниками. Я впевнений, що ми виробимо дійсну систему контролю. А виновні в задержці заробітної плати отримують відповідне наказання. Держбюджет на наступний рік прийняли саме під час обласної колегії. Місцеві чиновники такі новини неабияк зраділи. Согласно офіційним уже сообщенням, бюджет на 2014 рік прийнят Верховною Радою. Поэтому, да. Також обласні чиновники підбили підсумки успішного аграрного року. Кажуть, прийдешній рік стане не менш продуктивним. В рослинництві отримано найбільше за всю історію Сумщини валовий збір зерна понад 3,5 мільйона тонн. І ті показники, які сьогодні аграрний сектор має, і те про те, що збільшилось надходження до бюджету, про те, що підвищили заробітні платні, про те, що ми маємо такі виробництво валової продукції в порівнянні до попереднього року 115%. І ті плани, я впевнений, які стоять у нас на 2014 рік, я впевнений, що ми їх обов'язково виконаємо. Також члени колегії ознайомилися з підсумками минулорічної оздоровчої кампанії дітей, результатами роботи зі зверненнями громадян, заслухали звіт обласного управління статистики. Друге в цьому році зібрання обласних чиновників відбудеться наприкінці місяця. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, ITV. Правова колізія. Через прогалини в законодавстві обласний центр не може погодити у столиці новий тариф на захоронення твердих побутових відходів. З травня в обласному центрі почне діяти нова схема санітарної очистки міста. Через це Геннадій Мінаєв доручив керівництву комунального підприємства «Сумижилкомсервіс» погодити з Києвом нову вартість послуги по захороненню побутових відходів. Вона має стати складовою загального сміттєвого тарифу і включати також екологічний податок. Ви окремо повинні негайно протягом цих місяця отримати новий тариф на захоронення в
комісії, національної комісії. 8 гривень 22 копійки за куб вже нікого не буде влаштовувати, в першу чергу вас. Ми надамо звернення до національної комісії. Якщо потрібно, поїдемо. Та позиція Києва вже відома, говорить керівник управління інфраструктури. Національна комісія з регулювання комунальних послуг вимагає від сумського підприємства ліцензію, яка дозволяє займатися захороненням відходів. При цьому, додає Ярослав Куц, така ліцензія законодавством не передбачена взагалі. В законодавстві є нестиковки дуже серйозні. Тобто побудований забор, його пролізти не можна. Це правда. Це не страна якась, а якийсь повний суцільний підпіздець. Очільник міського управління інфраструктури повідомив, що планує звернутися до Міністерства регіонального розвитку та будівництва за роз'ясненнями. Також збирається особисто відвідати національну комісію. Але, зізнається, великих надій на позитивний результат не покладає. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах визначать збирачів та перевізників сміття на наступні 5 років. Про це повідомив начальник міського управління інфраструктури Ярослав Куц. За його словами, конкурс, що має відбутися 14 лютого, вже зацікавив 5 підприємств. Перевізники відходів, як і раніше, має бути 2. Один обслуговуватиме північну частину обласного центру, інший – південну. Межа між ними пролягатиме вулицями Харківська, Іллінська, Калініна, а також Курським проспектом. Начальник управління інфраструктури говорить, головне завдання нових перевізників – зробити місто чистим. Основна задача – це ідеальний порядок на майданчиках. І саме головне – не просто ідеальний, а побудова нових майданчиків, огороджених забором, з твердим покриттям. Тобто це все повинні зробити самі надавачі послуг. Ми будемо ставити задачу на впровадження роздільного збору, але ми розуміємо, що це питання, тобто це має пройти певний період. Ми будемо на конкурсі говорити про, не говорити, а вимагати від претендентів побудови або смерті сортувальних ліній. Згідно умов конкурсу, кандидати повинні мати досвід роботи, кваліфікованих працівників, ліцензію, матеріально-технічну базу та пропозиції щодо вартості надання послуги. Звертатимуть увагу також на стан техніки. Вона має бути обладнаною GPS-навігацією та зношеною не більш ніж на 75%. Вимоги до переможців конкурсу, згідно договорів, які укладуть сроком на 5 років, будуть значно суворішими. У разі їх невиконання договори розриватимуться до закінчення терміну дії. Зафіксували, сфотографували, склали акт, що порушення таке-то, пункт договору такий-то, додаток договору такий-то. Підписались. Підписав він чи не підписав, немає значення. Акт підписали. Один акт, другий акт, третій акт. Пишемо, направляємо лист, до якого прикладуємо акти, щоб ви відповідно до такого пункту договору ви порушили. З вами договір вважається розторгнутим з такого-то числа. Все. Начальник управління інфраструктури попередив і про необхідність підвищення тарифу на послуги із вивезення сміття. За його словами, діючий вже давно застарів. Тариф був розрахований, який діє нині, в 2008 році. І тоді була заробітна плата 650 гривень. Мінімально, на сьогоднішній день вона 1218. Паливно-мастильні матеріали, диспаливо, коштувало тоді 6 гривень, зараз воно коштує 10 гривень. Виходячи з тих цифр, що я назвав, то він буде вдвічі більше, ніж є, він існує на сьогоднішній день. Перші платіжки, які люди отримують з вновь затвердженим тарифом, вже вони будуть тільки в червні місяці. Конкурс відбудеться 14 лютого. До цього часу кандидати можуть надавати свої пропозиції. Ярослав Кут зазначив, що своє бажання взяти участь у конкурсі висловили 5 перевізників. Серед них 2 працюють у Сумах. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ. У Сумській облдержадміністрації чергові кадрові зміни. Заступник губернатора Олександр Цупро переїхав до Києва, а в обласній колегії з'явилися нові обличчя. Колишній заступник губернатора обійняв посаду начальника управління комунікації адміністрації президента України, заступником глави якої є Юрій Чмир. Натомість до складу колегії Сумської облдержадміністрації увійшли Петро Дяченко, колишній очільник обласного управління внутрішніх справ, і Тетяна Євдокимова, голова Сумської обласної ради професійних спілок.
Нового керівника отримав і обласний центр екстреної медичної допомоги. Ним став Анатолій Олександренко, який раніше очолював Шосткинську станцію швидкої. Кадрові ротації і в Сумах. Тарас Григорович Шевченко очолив міське бюро технічної інвентаризації. З 10 січня директором комунального підприємства Сумське міське бюро технічної інвентаризації призначений Тарас Григорович Шевченко. Аплодисменти. Місто Суми почало готуватися до святкування 303 річниці, так? 300-й? 200-й. Вибачайте, 200-й народження великого українського поета. І у такий нестандартний спосіб. Я маю сподівання, Тарас Григорович, що і у міському БТІ також буде все як у Кобзарі. З 2002 року Тарас Шевченко працював головним інженером міського БТІ. Сьогодні ж змінив на посаді Бориса Афанасьєва, який очолював підприємство 9 років і був звільнений у зв'язку із закінченням терміну контракту. Служити в армії вигідно. У цьому намагалися переконати учасників круглого столу військові 27-го реактивного полку. Представникам навчальних закладів Сумщини розповіли про переваги контрактної служби та служби у резерві. Обігріють, нагодують, так що треба, вилікують. Тим, хто бере службу за контрактом, держава обіцяє повний соціальний пакет та стабільне матеріальне заохочення. Заробітна плата, грошове забезпечення військовослужбовців буде біля 3000 гривень. А старшинського і сержантського складу, відповідно, від 4 до 5 тисяч гривень. Крім того, щороку виплачується одноразова матеріальна допомога, це повністю ще одне грошове забезпечення і грошова допомога на оздоровлення. На службу лише кілька разів на рік. З метою заощадження бюджетних коштів віднині у лави військових активно залучатимуть і резервістів. Стати одним із них можуть як колишні військові, так і ті, хто в армії ще не служив. Тобто людина підписує договір, я так примітивно скажу, з Міністерством оборони України, приписується до якійсь частини, веде загально цивільний образ життя, але при цьому готов бути озброєним у відповідні терміни і стати на захист держави. За таку готовність раз на рік на резервістів чекає грошова винагорода. Служба у військовому резерві проходить без відриву від основної трудової діяльності. Особливість, якщо військовослужбовець служить за контрактом, він перший контракт заключає на 3 роки, резервіст заключає на 5 років. Чи варто скуштувати польової романтики та хто може це зробити, своїм вихованцям тепер роз'яснюватимуть вчителі. Дуже корисна була зустріч за круглим столом, тому що ми, представники навчальних закладів, отримали дуже цікаву інформацію для молоді. Призив на строкову службу завершився в 2013 році, але багато молоді все-таки сьогодні має бажання, але не знає, що сьогодні можна іти, є можливість служити в лави Збройних сил України. Аби допомогти освітянам, запевняють військові, готові взяти активну участь у шкільних заходах. У цьому їх підтримує влада. Ми сьогодні внесли пропозицію, думаю, що на рівні міста ми це і відпрацюємо, щоб уроки патріотичного виховання, уроки навчальної військової підготовки проходили безпосередньо на територію полку. Це дасть можливість нашим сумчанам юним побачити, чим живуть Збройні Сили. Після таких зустрічей, сподіваються у полку, бажаючих пов'язати своє подальше життя з військовою службою, значно побільшає. Анна Світлична, Володимир Спасьонов, АТВ. Старий Новий рік, а для українців ще свято Маланки – додаткова можливість потурбуватися про рідних та близьких. А для вихованців обласного центру соціально-психологічної реабілітації – зустріти гостей. Саме ці діти заслуговують на підвищену увагу, тож подарунки та посмішки на їх адресу зайвими не бувають. Губернатор Сумщини, котрий завітав до дитячого центру у щедрий вечір, теж долучився до привітань. Щедрик, щедричка, гарна мадричка, від хати до хати ходимо гуртом щедрувати. Добрих людей зустріляти, щастя, радості бажати. От вам, зі святом. Два нових роки, говорять тут, додаткова можливість виконати бажання тих, хто завжди мріє про затишний будинок, тепло сім'ї. Поки для 36 дітей з усієї Сумщини віком від 3 до 18 років його замінює Центр соціально-психологічної реабілітації.
У кожного з вихованців своя історія і свої життєві уроки. Треба родителів уважати, слухатися їх, школу не прогулювати. 12-річна Надя Гузовська в центрі вже місяць. Говорить, так склались обставини. За домом сумує та вдячна колективу за турботу. Уроки допомагають учитися, звісно, і все. Воспитателі хороші. Тут добре, як у сім'ї, як у рідних, там добре прийняли. За 2013-й через центр пройшло майже 120 юних жителів Сумщини. Кількість дітей, що потребує державної опіки, на жаль, не зменшується, говорить директор. Тому тут створюють всі умови для всебічного розвитку соціальної реабілітації малечі. Рішення про створення центру було прийнято 2013-го. Що встигли зробити, перевіряє особисто губернатор. Чи працює техніка, чи тепло в кімнатах. Видно зразу. Да. Так, пройшов год. Год. І все, все помінялося. За год, да. Поміняли ми багато, звісно. Скільки залучених грошей? Вийшло 200 тисяч кошти спонсорів. Їм обіцяють віддячити за милосердя. Керівника ж закладу Ігор Яговдик запевняє. На цій половині, там, де дівчатки, буде закінчений ремонт, буде поміняна мебель. А він существував, прийнято рішення, він буде существувати, цей питання навіть не обговорюється. Він буде розвиватися. На щедрий вечір губернатор привітав зі святами вихованців центру. Навіть здійснив мрію 6-річної Русаліни Череповської. На день народження, який вона відзначає саме на святвечір, подарував дівчинці бажану ляльку і традиційний іменинний торт. А солодкі подарунки, гарний настрій та приємне спілкування отримали всі. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. На старий новий рік регіональний банк «Столичний» підбив підсумки першого конкурсу малюнків «Новорічна казка очима дітей». Організатори визначили переможців у трьох вікових групах. Їм дісталися електронні книжки, а заохочувальні призи та святковий настрій під час новорічного ранку, який влаштували безпосередньо в стінах банку, отримали всі учасники. Вже два тижні стіни серйозної фінансової установи прикрашають дитячі малюнки. В такий спосіб колектив єдиного регіонального банку «Столичний» вирішив привітати малечу своїх клієнтів. Я думаю, що всі жителі міста Сум знають, що банк «Столичний» – це непосередньо регіональний банк Сумщини. Да? І всі услуги, які банк предоставляє, він предоставляє для взрослого населення. Но у нас є посетителі нашого банку, це зовсім юні жителі міста Суми. Поэтому, чтобы сделать им приятное, украсить каким-то образом этот новогодний праздник, мы решили провести конкурс среди детей, конкурс рисунков среди детей. Банк проводит первый раз этот конкурс, и вот данными результатами мы очень довольны. Откликнулось очень много детей. 75 робіт, традиційні новорічні персонажі, казкові герої, епізоди з чарівних снів та бажань – все в дитячих малюнках. Юні художники говорять, творили із задоволенням, адже Новий рік – улюблене свято. На конкурсі я рисувала два рисунка. Я рисувала з удовольствием, тому що Новий рік – це найлюбіший праздник. Мені подобалось рисувати, я хотіла нарисувати, хотіла отримати призи. Новий рік – це казкове свято. І всі малюнки наші казкові. Задоволені і батьки, зізнаються, пропозиція від «Столичного» взяти участь у конкурсі була несподіванкою, а ще більшим сюрпризом стало свято, яке банкіри влаштували на старий новий рік для малюків. Звісно, дуже довольна, дуже приємно від банка такі пропозиції приймати для дітей, де вони стараються, всю свою творчість показують. З дитином ми вовліклись, почали вспоминати, навіть альтанку ходили, їздили спеціально. Настроєння праздничне дуже, спасибо большое. На підбиття підсумків конкурсу зібралися разом дорослі клієнти «Столичного» і маленькі сумчани. Всі учасники отримали заохочувальні подарунки від банку. Трьом переможцям «Столичний» вручив електронні книжки. Та, говорять, далі буде. Це лише початок роботи, орієнтованої на майбутніх клієнтів. Що краще, черговий конкурс малюнків чи школа юного фінансиста, у «Столичному» обіцяють незабаром визначитись. А поки пропонують до кінця року зберігати сонячний настрій, яким щедро ділилися у старий новий рік. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Пограли у сніжки, побували у казці, отримали подарунки. Таким запам'ятаються новорічні свята вихованцям Центру соціальної реабілітації. Їх разом з іншими дітьми Курського мікрорайону запросило до себе в гості комунальне підприємство «Сумежитло». Як і обіцяли, після Нового року знову влаштовують свято у теплому колі друзів. Дарувати малечу радість для комунальників вже традиція. Діти – це наше головне, тому саме для дітей ми це все робимо, тому що і так їм погода омрачила трохи канікули, тому ми стараємося хоч так їм трохи зробити праздник і підняти настроєння. Цього разу для дітей підготували новорічну виставу. Серед казкових персонажів – кіт Базиліо та лисиця Аліса.
Як і годиться, бешкетники чинять спротив добру, а точніше Діду Морозу. Втім, безуспішно. На поміч зимовому чарівникові приходять справжні друзі. Веселі хороводи, ігри та загадки. Із цими казковими персонажами точно не засумуєш. Як ви думаєте, лисицю ми побідім? Побідім, так. А давайте тоді розігріємо наші ладошки. Давайте розігріємо. Розігріємо наші ладошки. А тепер розігріємо наші ножки. Де наші ножки? Потопаємо. Втім, діти з нетерпінням чекають на появу найбажанішого гостя. А вже ж у його чарівному мішку є все, навіть справжній сніг. До зустрічі з Дідом Морозом малеча підготувалася. Ті, хто хоче отримати подарунки, розказують щедрівки. А без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Відкривайте скрипку та давайте сливку. Відкривайте сундучок та давайте п'ятачок. Молодець. Щедрик ведек, дайте ваенек, грудочку, кашку, кільце, колбаску. А що на дохід, паяницю і хліб. Щасливі посмішки, тепла домашня атмосфера. І хоча свята завершуються, відчуття казки цих дітлахів буде зігрівати ще довго. Снігурочка, Дід Мороз. І мені. Снігурочка, Дід Мороз. І мені. Снігурочка, Дід Мороз. Ми дуже вдячні за таке прекрасне, чудове свято, яке було організовано сьогодні для наших маленьких діток. Привів сьогодні дитину, дуже подобалось, чудесний утренник, дітки відпочили, повеселились. На цьому ми не зупиняємося, ми будемо продовжувати. Дай Бог, щоб у нас був сніг, і тоді ми ще обов'язково з дітьми, з усіма зустрінемося на вулиці і придумаємо чогось іншого своїми силами. Головне, кажуть комунальники, подарувати дітям справжнє свято, аби Новий рік, час, коли здійснюється бажання, залишив у серці кожної дитини лише незабутні спогади. Комунальне підприємство «Сумжитло» поздравляє вас всіх з наступившим Новим роком. І ми хочемо вам пожелати, щоб всі мами, папи, бабушки і дідусі завжди-завжди улыбались, були здорові і завжди вірили в чудеса. А діти слухали батьків і кашу добре кушали. З Новим годом! Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Маланка і коза, міхоноша і пастух. Учні гімназії «Просперітас» привітали працівників організацій, де працюють їхні батьки з новорічними святами. Щедрували за всіма канонами українських національних традицій, чим приємно здивували дорослих. Уже 10-й рік поспіль на Старий Новий рік гімназисти «Просперітас» вітають дорослих з новорічними святами. Щедрують усім, хто запрошує. Розпочинають зазвичай із шефів. Нам очень приятно, что детки к нам приходят каждого 13 числа января месяца. Вот, это дает нам больше энтузиазма. Как не помогать таким деткам вот, своей же школе, если они нас тоже любят, уважают и приходят к нам? Мы без детей не проводим таких праздников. Всегда дети приходят поздравить взрослых. Это приятно, собирается весь коллектив в зале. І, звісно, нам приємно, що у нас таке заведення є. Щедрують гімназисти за всіма правилами – з веселою маланкою, хитрою козою, новорічними піснями. Міхоноша збирає щедрі подарунки. Дорослі нас зустрічають з радістю, вони нас гостеприємно приймають. Що дають? Конфети, сладості, ну, гроші дають, багато хто дає. Готувалися до щедрого вечора під час зимових канікул. На репетиціях із цікавістю вивчали українські традиції та обряди. Ми збиралися на канікулах, репетирували пісні, свої слова. Було дуже цікаво, приємно і радісно нам було. Спасибі моїй школі, що вона навчила мене колядкам, щедрівкам. Я обов'язково це передам моїм друзям. Дорослі радо зустрічали щедрувальників, з цікавістю слухали старовинні обрядові пісні. Це на пользу і дітям, і родителям. Наші традиції якісь вспомнити, вспомнити пісні, щедрівки. Це свято потрібно відчути. Нас приповнює атмосфера духовності цього свята, гарні емоції, які залишаються з нами на все життя.
Перший день нового навчального семестру гімназисти запам'ятають надовго. Адже окрім подарунків, отримали заряд позитивних емоцій до наступного щедрого вечора. Марія Карпенко, Олексій Олександренко, АТВ. Суджений мій ряджений, прийди наряджений. Саме цими словами зазвичай розпочинаються новорічні ворожіння. Як і колядки, їх досі вважають невід'ємним атрибутом святок, періоду, що триває із 7 по 19 січня. Для незаміжніх дівчат це перш за все нагода передбачити власне майбутнє. Що насправді змушує людей зазирнути у потойбіччя та чому церква проти таких забобонів? Далі у сюжеті. Суджений мій ряджений, мені судьбою предсказаний, приходи ко мне наряжений, себя покажи, на меня посмотри. Як виглядатиме наречений та коли зустрінеш долю? Мальчик, ти хто? Способів дізнатися про це безліч. Найбільш популярні ворожіння на кільцях та дзеркалах. Час від часу відповіді на особисті питання шукають і сумчани. На картах гадали, на дзеркалах гадали. На свечках ще кидали, да. Ну а що ти, увидела щось там? Ні, нічого не увидели. Як-то не приходилось, чесно. Бросали сапожок, ну то, що ми були школьниками, тому воно не збилося. Може, молодості кидала, але вже тепер не пам'ятаю. І взагалі придержусь того, що все-таки в православ'ї це як не приветствується. Коли-то гадала, говориш, мол, типу, сужений, ряжений, причеши мене расчоску під подушку на ночь, ну і спать. Ну, не знаю, насколько это правда, насколько нет. Ну, я мало в это верю. У меня он муж есть, поэтому не гадаю. Я не верю в это дело. И все. Ну, и не сильно отрицаю. Желание имеет великую силу, можно так сказать. И если хотеть чего-то, то добьешься обязательно. Хотелось узнать, но никогда не гадала. А как вы относитесь вообще? Никогда этим не пользовался. И не пробовал. Гадали там когда-то... Голку, нитку на потолок запаливать, и чем быстрее зарит, то это первый выходит замуж. Ну, сбылось у вас? Нет, я еще не вышла замуж. Только Господу Богу надо верить, тогда все сбудется. Вот. А все остальное, вот это гадание, приметы, это ничего не сбывается. Я хочу сказать молодым, это напрасная трата времени. Чим може обернутися для людини звичайна цікавість, знають священники. Тому застерігають, не варто вважати гадання безневинною грою. Звертаючись до потойбіччя, людина вступає у контакт із нечистою силою. Тому будь-які магічні ритуали під суворою забороною церкви. Любое гадание – это есть отступление от Бога, где человек сознательно отходит от Бога и начинает интересоваться у темных сил тем, что ему неведомо. Если бы нужно было нам что-то знать, о будущем, то, я думаю, Бог бы открыл. А то, что необходимо нам знать, Господь через Святое Писание нам открывал. Таким образом, чем дальше от Бога, тем больше нечистые силы приступают к человеку. И закончатся такие отношения с нечистью могут очень трагически. Иногда это заканчивается даже одержимостью. Гарантій, що ворожіння збудеться, жодних. Просто для людини це щось на кшталт терапії, яка допомагає зняти тривожність та водночас втамовує цікавість, пояснюють психологи. Этот момент, когда мы соединяемся со своей интуицией, со своими чувствами, со своими ощущениями и отключаем наш интеллект. Мы отключаем ум, потому что чисто логически было бы выйти замуж за Петю, но в этот момент, пока крутится маятник, мы понимаем, что мы этого не хотим. И поэтому это такой хороший, ну, где-то даже психологический прием для того, чтобы понять, а чего я хочу на самом деле. Но какой бы результат гадания ни был, какой бы вы ни получили ответ, важно помнить о том, что только человек сам хозяин своей судьбы. Магічних підказок іноді потребують і ті, хто не хоче брати відповідальність за своє життя. Адже у випадку невдачі завжди є на кого звалити вину. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. У Сумській муніципальній галереї відкрилася 5-та персональна виставка юної художниці Даші Безкостої. Усі картини дівчина малює пальцями ніг, бо з дитинства прикута до інвалідного візка. У неї тяжка форма ДЦП. Канал АТВ першим зробив матеріал про унікальну дитину і продовжує стежити за її творчістю. Бо картини Даші вражають життєрадісністю та любов'ю до всього живого. Експозиція «5 пелюсток» символічна. На більшості полотен – квіти. Улюблена тема Даші. Це її 5-та персональна виставка за 5 років творчості. Здавалося, невеликий проміжок часу, але за цей період про сумську художницю дізнався весь світ. Даша – це героїчна особа нашого міста. Нам дуже приємно, що Дашу знають
далеко, за межами нашого міста, знає вся країна, і це приклад небайдужості, широкої душі, щирого серця і ще такого таланту. У вересні минулого року збулася давня Дашина мрія. Її роботи виставили у відомій мистецькій галереї «Пінчук Арт-Центр». Квіти дуже гарно у неї виходять. І подивіться, як вона малює квіти. Вона їх малює відкритими. Відкритими для світу, відкритими зсередині. Оце її душа. Вона відкрита. Навіть багато хто з нас не може собі або дозволити, або не вміє, а вона вміє і може. І оце її відкритість. Вона, в принципі, вона покоряє всіх. Дізнавшись про талант дівчини, американський режисер українського походження зняла про юну художницю документальний фільм, який здобув перемогу на міжнародному фестивалі. Та Даша Безкоста і її мама не збираються зупинятися. Дівчина вдосконалює свою техніку, займаючись вдома з викладачем образотворчого мистецтва. Попереду нові успіхи. У нас вже графік є запланірованих виставок. Дар'ю приглашають в інші міста виставити роботи. Январь місяць – це Хмельницький город. Май місяць – це Львов, галерея Гері Боумена. Це, кстати, знаменита галерея на рівні Пінчук арт-центру. Хоча мову Даші розуміють тільки близькі люди, дівчина активно спілкується в інтернеті і дає інтерв'ю за допомогою планшету, що подарували їй під час вручення національної премії «Гордість країни». Своїх однолітків і відомих митців вона однаково вражає щирістю, безпосередністю і милосердям, своїми найбільшими талантами. Ігор Стрельцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії для вас працював Анатолій Кравченко. Бажаю вам вдалих вихідних та гарного настрою. Побачимось на АТВ.